Друзі, зараз не лякайтесь, ви почуєте те, з чим ми живемо вже 25 днів. Звук, який став звичним для усіх наших міст. Це було 20 секунд. А ми чуємо це годинами, днями, тижнями. Наші люди чують це постійно. І одразу беруть дітей, допомагають старим, йдуть в укриття, у підвали, щоб врятуватись, щоб вижити від російських ракет, авіабомб. Зі звуком цієї сирени українці живуть, працюють, намагаються спати, лікуються від поранень, народжують дітей, помирають. Тисячі наших людей загинули від цієї жорсткої війни. Війни Росії проти нашої держави, проти України. Я прошу вас шанувати хвилиною мовчання кожного і кожну, хто загинув за Україну, за нашу свободу.